Мої вітання, панове! Сьогодні продовжимо, вірніше почнемо роботу над станком. Перше, чим ми займемося, це по суті місцями, посадочними місцями під направляючими. Це ось цією площиною і цією. Ці дві площини, вони по суті повинні лежати на одній площині. Ну, вибачайте за тавтологію. Як ми цього постараємося добитися в домашніх умовах? Як всі знаєте, що кінець станини, де по суті куди супорт не доходить, він по суті є найменш зношеним. І дійсно я представив свою повірочну лінійку. Якщо туди взяти 5-соткового щупа, він туди не лізе. На просвіт, по суті, ну я не знаю, можливо там якісь є, там, можливо сотка-дві. Я думаю, що це більше пов'язано з тим, що, як бачите, тут хтось або цвяхи любив рівняти, або корозія металу. Тобто, суть яка? Спочатку ми вирівнюємо ось цю направляючу, чи вірніше місце під направляючу. До неї кріпимо направляючу і одну каретку, і вже поставивши індикатор на цю каретку, будемо, по суті, зробимо п'ятно в цьому місці і в цьому. І таким чином доб'ємося, по суті, паралельності цих місць. Щоб вони лежали, ці місця, на одній площині, ми кінці станини ось ці чіпати не будемо. Ми основну товщину металу будемо забирати звідси. А вже передню бабку, ну, то буде окрема серія, тобто там є, як то кажуть, свій план. Це все будемо грубо робити болгаркою. Та по суті і грубо, і тонко будемо робити болгаркою. Виробітка цієї станини, якщо взяти з цієї точки до початку, ну приблизно десь 1,5 мм. Тобто в цьому місці прийдеться зняти 1,5 мм. Причому найбільша виробітка це по суті є в цьому місці. Ну, де по суті було класично, де ближче до токарного патрона. Так, ну, поїхали. Тепер, в якості самої такої, будемо так казати, чорнової повірочної лінійки використовуємо саму ж направляючу. Її прикладав до повірочної лінійки, причому в будь-яких позиціях, коли направляюча знизу, повірочна лінійка зверху, ну, щуп 5 соток між ними по суті не лізе. Тобто в якості чорнової лінійки спокійно можна використовувати. Ну, це направляюча, нагадаю, 30-та, тобто вона доволі жорстка. Наносимо краску і по суті маємо ось такий, можливо погано видно, тому що дає відблиск. Маємо таку картину і болгаркою ці плями забираємо. І по суті таким чином будемо добиватися прямолінійності однієї з направляючих станка. Вірніше, посадочного місця під направляючу. Так, тепер дивіться, ми по суті пришабрили по направляючій по всій довжині. Пришабрили з точністю приблизно 1/10. Тобто направляюча, вона, якщо в вільному стані, вона по суті має точність приблизно 1/10, тобто її кривизна. Тепер, щоб нам вирівняти далі місце під цю направляючу, ми по суті користуємося лінійкою, яку ви бачите в кадрі. Ця лінійка метрова, відстань 1,25 м. Як ми це робили? Цей метод, він, чесно кажучи, не дуже хороший, і я його використовую просто від безвиході, тому що більшої лінійки можливості взяти десь немає, використати, і купувати її теж по суті ніхто не буде. Тому, чесно кажучи, з такою лінійкою працювати це те саме, що гланди рвати через жопу. Але, ну, куди діватися, треба використовуватися. Як її використовую? Я спочатку використовую її на всю довжину, скільки можна з однієї сторони, тоді з іншої. Тобто зараз на лінійку нанесена краска і дивимося, що в нас вийшло. Таким макаром я її по суті використовую. Тоді передвигаю, там вже по суті не дуже краска є.
І як бачимо, ось такі вийшли в нас п'ятна контакту. Причому, якщо її передвинути, не знаю, чи буде видно. Тобто передвигаємо, по суті, отакі вийшли п'ятна контакту. Лінійка, вона ніде не повіралася, але виставляв по ній направляючи, її перевертаючи, вона, по суті, в той клас точності попадає. Тобто на всій відстані, якщо її перевернути, там 1,5-2 сотки, так як лінійка другого класу точності, так, по суті, воно є. Такої приблизно ми точності добилися. Звичайно, що краще було б, якби п'ятна контакту були б частіші, але лінійка, по суті, досить вузька, і я не думаю, що скільки б ми далі не шабрили, що ми доб'ємося кращого прилягання. Тому поки що так. Зараз ми будемо ставити направляючу, причому і тоді вже, по суті, побачимо результат. Направляючу будемо встановлювати і направляючу ж будемо використовувати в якості кондуктора. Так, дивимося. Тепер дивіться, зараз цю направляючу ми будемо використовувати в якості кондуктора. Ми її прижали ось такими струбцинками і зараз будемо, по суті, поніже значити отвори для сверловки. В горизонтальній площині, чи верніше в горизонтальній лінії направляюча, вона, по суті, повторить всю нерівність цієї станини. Тобто ми, по суті, це все вишабрили з певною точністю. Ця точність, вона, я думаю, що буде в межах 2-3 соток. Це, звичайно, для такого типу направляючого, звичайно, що потрібно робити точніше, потрібно старатися робити краще. Але так як можливості такої немає, я думаю, що цього буде достатньо. Так як в горизонтальній, по суті, горизонтальна площина, вона вносить зовсім незначні корективи по діаметру заготовки. Якщо взяти лінію, вісь, вірніше, обертання заготовки, то ми це все зможемо, направляючи відносно цієї лінії, підрегулювати за допомогою болтів. Тому що отвори в направляючій, ця направляюча, вона кріпиться болтами М8, але отвори самі, вони 9 мм. Тобто у нас, по суті, буде міліметр для ходу. Ну і ще раз повторюся, що ця направляюча, вона повинна встановлюватися трошки іншим чином. Тобто повинна бути опорний такий буртик, до якого, по суті, прижимається направляюча, і з іншого боку вона прижимається теж по суті, опорою. Так як можливості цього зробити немає. Вірніше, це можна було б щось придумати, але я думаю, що для моїх цілей в тому немає потреби. І так, як показує практика, в тому немає потреби. Тому таким макаром зараз значимо, свердлимо і нарізаємо, по суті, різьбу в отворах. Зараз будемо сверлити отвори. Спочатку сверлимо отвори діаметром 4 мм, а тоді розсверлюємо їх до діаметра 6,8 мм і нарізаємо різьбу. Для сверління беремо магнітну стойку. Добре примагнічуємося і починаємо сверлити. Ось таким чином. Щоб процес був швидшим, теж знову стаємо в позу магнітної стойки і нарізаємо, по суті, різьбу. Причому нарізаємо її звичайним сітєвим шуруповертом. Так як чугун, він матеріал доволі такий м'який порівняно, це, по суті, набагато зменшує час нарізання різьби.
Так, ми закріпили направляючу і зараз, по суті, виставимо прямолінійність цієї направляючої. Це ми будемо робити по ось такій повірочній лінійці типу ШД, ну, на жаль, іншої немає. Причому вона метрова. А в нас направляюча довжиною 1,25 м. Тобто ми спочатку виставимо цю прямолінійність на відстані 1 метр, а тоді її передвинемо, виставимо знову лінійку паралельно цій направляючій і виставимо залишкову частину направляючої. Виставляємо прямолінійність таким чином. Як бачите, індикатор в натязі. І тепер вам покажу, якого ми добились результату. Тобто коливання, по суті, в межах 1/100. Так як лінійка другого класу, там, по-моєму, що другого класу точності, там, по-моєму, що допуски 2-3 сотки. Так, по пам'яті. Я думаю, що кращого результату добиватися немає сенсу. Ми виставимо одну направляючу, тоді, по суті, будемо знову шабрити іншу частину під іншу направляючу, і тоді будемо паралельно цій направляючій кріпити іншу направляючу. Виставивши прямолінійність цієї направляючої по повірочній лінійці, ми пришабрили місце під іншу направляючу. І наше завдання виставити її паралельно. Це все я робив ось таким чином. Тобто на каретку магнітну стійку, і де індикатор впертий в шліфовану поверхню іншої каретки. Таким чином, по суті, виставлялась паралельність другої направляючої. Вдалося досягнути паралельності приблизно в межах 1/2 соток. Це пов'язано з тим, що місце під направляючу, воно було, по-перше, пришаблене болгаркою, більш нічим не поправляв. І сама основна біда, що це все було зроблено по невеликій повірочній лінійці. Якби ця лінійка вистачало б її на всю ширину, чи хоча б вона була б шириною не меншою, ніж ширина цієї направляючої, тоді була б звичайна ситуація, я думаю, що краща. Хоча, якщо взяти повірочну лінійку, однією рукою не дуже зручно, і взяти щуп 5 соток, меншого, на жаль, не маю. То в будь-якому місці, де б ми поставили б на направляючу цю лінійку, щуп 5 соток, по суті, не заходить. Так, однією рукою це все не дуже зручно робити. Як бачите, в будь-якому місці щуп 5 соток він не проходить. Тобто, вдалося досягнути доволі непоганого результату. Тепер, наступне наше завдання буде робота з передньою бабкою. Але це вже буде в наступній серії. Тому на канал підписуємося, буде багато цікавого. А зараз дякую за увагу і будьте здорові!